Високопресвященний владико, всечесні отці, шановні панове генерали, офіцери, шановний пане міський голово, шановні депутати міської ради всіх рівнів, дорогі наші герої, захисники, сім'ї наших героїв, дорогі наші українці, вітаю всіх нас з вами сьогоднішнім днем нашої незалежності. Власне, вчора у нас було засідання сесії міської ради, і ми вирішили дати цій площі назву – Площа Ангелів. І, ви знаєте, є певний символізм. Сьогодні, коли ти спілкуєшся з військовими і говориш, що ти є зі Львова, то кажуть: «А, 80-та бригада ваша львівська». І, власне, символом 80-ки є також ангел. Ангели, які нас охороняють. Тому сьогодні ми маємо велику честь зібратись тут разом в день нашої незалежності і зробити символічну дію, шанувати цю площу новим іменем, іменем ангелів, ангелів-охоронців, ангелів, які з нами. Кожен з нас має свого ангела. Це є важливий день для громади, важливий день, я думаю, для всіх нас з вами. Наша площа почала правильно називатися. Знаєте, ми до того йшли довгий час, і я вдячний сьогодні і пану меру, і депутатам Львівської міської ради за таке мужнє рішення, тому що перейменовувати щось, до чого люди вже звикли, не є так легко, навіть не тільки у Львові, але в будь-якому місті. Ця площа стане місцем, де ми справді будемо почувати себе в безпеці, буде відчувати присутність тих, кого ми не перестаємо любити, навіть через те, що, навіть попри те, що смерть нас розлучила. Є певні речі, які ніколи не помирають. Я думаю, що ангели, вони будуть нам постійно пригадувати про те, що хтось, кого ми сильно любимо, на кого ми розраховуємо і кого підтримку і захист ми відчуваємо, є завжди поруч мене. Наші рідні, близькі, наші друзі і знайомі, наші воїни, яких ми проважаємо, але які до нас звертаються ангелами. У наше життя, у наші будні, в наші труднощі, в ті ситуації, коли ми чисто по-людськи потребуємо, щоб хтось нас взяв за руку і провадив. І, можливо, ті моменти, коли ми з вами кажемо, що хтось мене врятував, хтось мене захистив, чи хтось мене витягнув, чи показав правильну дорогу, це ті ситуації, коли ми відчуваємо цей захист ангелів чи свого ангела-хоронителя. Тому давайте помолимося ту стару, давню молитву, яку, можливо, ми найперше знали у дитинстві, молитва до ангела-хоронителя. Ангело-хоронителю мій, ти все при мені стій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені допомочі. Хорони мене від усього злого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє, нехай зійде на цю площу ангелів і всіх, хто перебуватиме на ній, і береже в своїй ласці благодаті в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.